Ну що ж, вітаю, 19:30. Це означає, що добрий вечір настає на Одеса Лайф. В наступні півтори години сьогодні буду з вами я. І разом з гостями будемо обговорювати усе найцікавіше. Доля одеських парків, чому вони втрачають територію без... Чому вони взагалі втрачають територію і залишаються без правового захисту? Потім поговоримо про сесію міськради, про найрезонансніші питання, які ухвалили сьогодні, та небезпеку ухваленого кредиту. Про все це просто зараз. Ну і сьогодні обговорюємо тему одеських парків, чому зелені насадження Одеси втрачають території і залишаються без правового захисту і статусу. За даними Інституту розвитку міст, 2/3 територій парків не мають урегульованого статусу та не захищені юридично. І цікаво, що деякі парки, вони втратили майже половину своєї території саме в процесі визначення меж та оформлення землевідведення. І сьогодні до нашої студії долучився адвокат з Барістерства Андрій Фомін. Вітаю вас. Доброго. Також представник громадської організації «Зелений лист» Юрій Дяченко. Вітаю вас. Депутат Одеської міської ради Володимир Корнієнко. Вітаю. І професор, еколог Олег Рубль. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну, от, власне, основне питання, яке нас сьогодні цікавить, яке ми хочемо розібрати, це чому парки Одеси, вони все ж таки втрачають усю територію, залишилися взагалі без правового захисту і статусу. Володимир, на ваш погляд, у чому проблема? Ну, от недавно ми на предыдущей сессии столкнулись с подобной проблемой. Я ее озвучивал на сессии городского совета. Это по поводу парка Преображенский. В простонародье для многих одесситов известен как парк Ильича. Находится в районе Привоза. И действительно, я являюсь членом земельной комиссии. Нам на комиссию вышел проект, где, в принципе, по проекту уже какие-то кусочки от этого парка были вырваны, да, то есть где-то фактически везде были присвоены кадастровые номера, часть была в приватизации уже отведена, хотя тоже странно, как она отводилась, согласовывалась ли она с предыдущими созывами городского совета, это тоже такой большой вопрос. Почему? Потому что я не помню, чтобы мы выступали где-то смежниками и давали согласие когда-то на отвод этой земли. Ну, это такие там более юридические вопросы. Конечно, ну, это подобный вот пример того, как кусочки парков отходят. И таких моментов достаточно много. Можно приводить порядок, приводить как пример. Поэтому, конечно, это неправильная тенденция. Конечно, давно уже нужно было определить границы скверов и парков. Для этого нужно выделять средства бюджета. Ви кажете, що давно мали б все ж таки якось відвести території і якось визначитися із цим. Чому цього не було зроблено, на ваш погляд? Ну, на це, во-первых, нету політичної волі. Но у нас ни на что немає політичної волі. Ну, вы же понимаете, это действительно, это очень такой сложный вопрос. Почему? Потому что, во-первых, он затрагивает вопросы там бизнес-элит серьезных, там людей, у которых где-то есть, опять-таки, смежные земельные участки, есть участки непосредственно в парках, как они там были получены там в свое время в собственность. Это уже там другой вопрос, там непосредственно, ну, не мне его задавать, как говорится. Поэтому, конечно же, чтобы там не создавать, наверное, какие-то конфликтные ситуации, напряженные ситуации, опять-таки, отвод парка, знаете, когда там горсовет, там присутствуют общественники, когда горсовет пытается где-то что-то попробовать решить вопрос с границами скверов, зачастую уже так сложилась тенденция, что общественность не доверяет на сегодняшний день власти, уже вызываются какие-то вопросы. Ну і, в принципі, вони не безосновательні на самом-то ділі. Давайте в пана Юрія запитаємо, чи довіряєте ви Одеській міськраді, якщо говорити конкретно про питання ось цих парків? Якщо говорити про питання інвентаризації, определення границ, правильно? Чітких границ паркових скверів, зелених зон. Я соглашусь з тим, що політичної волі у міського совєту, вероятнее всего, до сих пор нету, як і не було при предыдущій каденції. А що громадськість для цього робить? Ще раз, я... Все-таки продолжить. Не, что громадськість робить? Я же хочу продолжить мысль. Что делает для этого общественность? Общественность на самом деле обращает внимание и на то, что у нас в действительности не защищены зеленые зоны от застройки. Вот на примере парка энтузиастов, тот пример, которым я непосредственно занимался, защиты от застройки этой территории, я могу говорить о том, что да, важно было, во-первых, внести в список парков и скверов эту территорию, определить там
хотя бы пока что 4,7 гектар, потом определить, передать на инвентаризацию для того, чтобы четкие обозначить границы. Но, несмотря на то, что уже, я не помню, сколько времени прошло, но это можно перечислять и много других примеров, когда внесены в список рекреационных зон те или иные объекты, зеленые зоны, но, тем не менее, в дальнейшем они почему-то городским советом не определяются конкретно вот эти вот территории. И говорить о том, что не доверяет общественность, ну, с одной стороны, да, можно не доверять, потому что мы понимаем, что у нас в генплане будет, допустим, одна территория, вот как на примере Добровольского, Марсельской, там сквер Звездный. В генплане там территория от Добровольского и вплоть до... ну, вплоть до частного сектора дальше, кто там разбирается через героев обороны. А тем не менее, если говорить про зонинг, там уже от Добровольского до героев обороны там уже откусили участок. В дальнейшем, если определять опять инвентаризацию и какие будут границы этого уже сквера, а не парка, так же самый вопрос, сколько с него останется. Ну, честно говоря, я выступаю за то, чтобы, да, с одной стороны, было больше территорий, больше зеленых зон, и мы могли, в принципе, их инвентаризировать, потому что общественность и добивалась того, чтобы была зеленая карта насаждений, хотя бы таким образом паспортизация, инвентаризация зеленых зон происходила в том числе. Но, опять же, все эти вещи фактически делались либо из-под палки городским советом. Ну, дивіться, якщо ви сказали про генплан, то 346 гектарів за генпланом, і цифри відрізняються від того, що на папері. 231 гектар. Ось, бачите, навіть більше. От, пане Андрію, до вас питання, власне, як все ж таки захистити? І чи потрібно захищати ось ці парки і зони? Звісно, це потрібно робити. Мені відомо, міською радою було затверджено кілька програм по захисту екологічної ситуації в Одесі. Зокрема, ця ж програма, вона включала і як на обустройство тих парків, які зараз у нас існують в Одесі. Проте, дійсно, як сказав уже співвесідник, що немає повного переліку і всі зони не включені до парків, не надано їм статусу охоронюваних, і це є проблема. В цій програмі, про яку я згадав, на 2017-2021 роки, передбачено там робота з кількома парками. Парк Савицького, якщо не помиляюся, там 2 чи 3 ще категорії найменування парків. Проте не включено туди трасу здоров'я, хоча це в нас болюча тема, тому що траса здоров'я наразі так забудовується. Яким чином здійснювати захист? Законодавство вже досить чітко прописано, законодавство відповідальність за незаконну порубку дерев. Також є питання визначені щодо відповідальності за незаконне захоплення земельних ділянок. Тому тут питання координації роботи тих органів, які здійснюють безпосередньо контроль. Оскільки це суміжна зона відповідальності кількох відомств, оскільки тут і земельні питання, і питання в цілому екології, і захисту рослин, в тому числі природоохоронного фонду, то тут має бути питання вирішено комісійно, з залученням також правоохоронних органів. Тоді це буде дієво. На рівні міської ради якийсь координаційний центр повинен створити. А якихось рухів з боку правоохоронних органів якось це видно, що вони працюють, не видно, що вони працюють? Чому вони нічого не роблять? Зазвичай ситуація складається в тому, що дійсно отримуються документи, ну, на практиці відомо, отримуються документи землевідведення, отримуються документи на здійснення будівельних робіт. Це потім може прокуратура оскаржити до, також громадські організації буває, оскаржують до суду. Проте уже на етапі підготовки документів відбувається як певні чудеса, назвемо це так, в кавичках. І уже в документації зазначено, що це не є землі там, чи рекреаційного фонду, чи це землі взагалі як по благоустрою належать до паркової території. Як наслідок, маємо вже рішення, які
ну, таким чином відмовляють у задоволенні тих же самих правоохоронних органів позовних вимог. І в подальшому ця територія, як ви правильно сказали, відходить уже до зацікавлених осіб. Тобто ми повертаємося до Володимира, який сказав, що немає просто політичної волі, аби вирішити усі ці питання. Проблема у цьому, проблему так? Можна вирішити. На рівні законодавства є і відповідальність за певні склади правопорушень. Це, зокрема, у нас і правила благоустрою, і порушення земельного законодавства. Тому тут я вбачаю не лише юридичне питання, тому що механізм відпрацьований. Він повинен працювати, вибачте за тавтологію. А для цього потрібні дійсно зацікавлені люди, які будуть реалізовувати ті норми, які вже попередниками були прописані. Ну, от, власне, достовірно підрахувати кількість зелених насаджень в Одесі досить таки важко. Щоправда, за даними міськ Зелентресту, які в 2012 році були внесені до документації генплану, в Одесі є понад 160 парків і скверів, які займають більше 740 гектарів площі. І згідно із цими підрахунками, на кожного одесита замість необхідних 12 метрів зелені приходиться лише близько 7,5 метрів зелених насаджень. При цьому забезпеченість насадженнями у Київському і Суворівському районах міста ще менша. В цих частинах міста вона ледве перевищує 20% від нормативу. От, Олег, чи є в нас проблема із зеленими насадженнями? І взагалі, якщо говорити про норму, то вона яка? Ну, дивіться, знову я згідний, а взагалі я б зробив відсилку на закон про рослинний світ український 1999 року. Прийняття Верховної Ради, в принципі, там взагалі загальні аспекти, пов'язані з управлінням, вони просто, а вони трохи в іншій площині у нас знаходяться. Бо, в принципі, міські служби – це питання управління, да, управління стану, управління зеленими насадженнями. В принципі, взагалі, це зелений фонд, це є, мають бути елементи природно-заповідного фонду, на мій погляд, розумієте, з відповідним статусом. І, в принципі, зелені насадження і ці зелені ресурси, це має бути включено в систему управління на рівні обласної ради. Принаймні, так прописано, наскільки я розумію, зараз ну, в державному законодавстві. Те ж саме стосується тих, так би мовити, міськоутворюючих норм, про які ви кажете, які, в принципі, в одеських генпланах ніколи не виконувалися. Ніколи не виконувалися ні норма там, метрів квадратних на людину в Одесі. Одеса завжди була це від'ємним лідером там, по країні. І те ж саме стосується, в принципі, відносно і цих... Чому? Тому що, в принципі, якщо в столиці України там є лісополиси, є лісопарки і тому подібне. І вони теж входять у цю зону. У нас ми в іншій географічній зоні, в принципі, для нас історично так склалося, що кожне дерево є у нас унікальним. І а кожне де дерево можуть як бути і де повинні бути ось ці паркові зони розташовані? Ну, на мій погляд, в принципі, нові паркові зони мають бути навколо міста Одеси розташовані. І це питання, це завдання для таке створеної Одеської районної ради. І, в принципі, ці зони для нових легень Одеси, в принципі, вони мають бути виділені. Але, може, системне управління. І ми маємо тут розуміти, що ми маємо щось тут, по чимось поступитися. А з чого потрібно почати? Ви сказали з райради. Що райрада може зробити і з чого потрібно почати? Я думаю, що в першу чергу ми маємо подивитися, які у нас на сьогодні є зони зарезервовані, зарезервовані під заповідання, які у нас є угіддя навколо Одеси, в принципі, в першу чергу, які є так звані неугіддя, да? Тобто це балки, яри і тому подібне. Що у нас земельними ресурсами навколо Одеси, і зробити план зеленого озеленення міста Одеси глобальний. Тобто має бути відродитися той зелений пояс, який ще Дерибас, ще наші засновники міста, робили 200 років тому. І якими там Парсавицького, там Дюковський парк і тому подібне. Це те, що було зроблено 200 років тому. Ну, от, власне, в Одесі ви хочете щось додати? Так, да, я хочу, якщо можна, прокоментувати. По поводу, вот вы говорили, что 106, более 160, да, у нас парков и скверов, но на самом деле, если смотреть документы, в которые вносятся коррективы с 2009 года, там их 76 где-то, да, 76 где-то, то есть 60 парков, 16 скверов.
При этом надо учитывать, что часть из них это как были такие перспективные зоны. И по факту этих зеленых зон на самом деле вообще не существует. В принципе, их нету. Они есть на бумаге. Так как у нас делается с зелеными зонами вдоль дорог, то есть, и так далее. То есть нужно понимать, что у нас с одной стороны, да, в действительности каждое дерево уникальное в том плане, что у нас не хватает зеленых насаждений в нынешний момент, пока вокруг в действительности Одессы, например, не сделали возможность озеленения. И по поводу того, вот как работают правоохранительные органы, я могу просто на опыте сказать. У нас есть порядок удаления зеленых насаждений 10.45, который, по идее, должен выполняться. Единственное, есть нюанс относительно того, что сейчас, вот вы говорили, разрешение на будивництво, а уже даже если выдаются на подготовчие работы, то подготовчие работы включают в том числе удаление зеленых насаждений. И вот есть такое вот небольшое, скажем так, противоречие, или даже большое. Вот выделяются участки, условно, под застройку. Да? И на них в действительности очень часто удаляют зеленые насаждения, могут в принципе это делать без документов. Мы оценивали, а у нас на самом деле должны оцениваться даже, вот, допустим, диаметр 2 сантиметра в черте города, должно оцениваться дерево, это могут быть и оценка зеленых насаждений, и так же самое штрафы. Вот народный депутат после того, как, например, на Марсельской Добровольского, я уже упоминал эту территорию, вырубали голубые ели в том числе и 50-летние здоровые растения, я вот обратился к тому, вот он спросил, в чем он может быть помочь. Я сказал, что на самом деле вот эти вот штрафы... Это кто? Александр Горенюк, который по Суворовскому району как раз. Что на самом деле вот эти вот штрафы, вот эти вот оценки, их в действительности нужно привести в соответствие, потому что уже давно это не менялось. Так допомог пан Горенюк из чем-то? А? Допомог пан Горенюк? Ну да, на самом деле этот вопрос уже выносился на рассмотрение, дальше он дорабатывается. Я надеюсь, что в действительности мы сможем защищать деревья, но происходит на практике сейчас так, что даже мы, когда вызываем правоохранительные органы, они пускай отрабатывают, да, принимают заявления, пишут протокол, в дальнейшем ничего не происходит, абсолютно ничего не происходит. Чому? За якою причиною нічого далі не відбувається? Ну, это вопросы к правоохранительным органам в данном случае, я так понимаю. То есть, с одной стороны, мы, конечно, можем бороться за каждое дерево, потому что, правильно, я поддерживаю коллегу, каждое дерево у нас уникальное. Питання до правоохоронних органів. Тобто, далі нічого не йде. Через що? Знову ж таки, ось ця політична воля? Чи немає сенсу це робити? Є сенс. Відповідно, тут питання треба розділити. Питання землі, питання зелених насаджень. Тому що знищення зелених насаджень в межах міста, у нас передбачена адміністративна відповідальність. Там від 10 до 30 мінімальних мінімумів або до 50. Ну, це смішні кошти, там кілька тисяч гривень, не буду рахувати зараз. І ця відповідальність, вона легше забудовнику взяти, зрізати ці дерева, заплатити штраф і далі собі будувати, робити все, що заманеться. Тобто законодавство у цьому плані не досконале все ж таки? Так. В Верховній Раді наразі в січні цього року було прийнято законопроект в першому читанні щодо посилення відповідальності за знищення зелених насаджень в межах населених пунктів, плюс пропонується також внести кримінальну відповідальність за істотну шкоду, завдану зеленим насадженням в межах міста, або значну шкоду, яка була завдана. Там уже штрафи інші, і відповідно кримінальна відповідальність передбачає навіть строк ув'язнення, тобто уже позбавлення волі за такі дії. Що стосується питання землі, то, відповідно, якщо особа отримала, і це зелене насадження в межах міста не має статусу якогось охоронюваного, парк, природоохоронна зона, то земельна ділянка може бути за кадастром, потім їй визначено цільове призначення будь-яке. І на цій території можуть вже знищуватися зелені насадження абсолютно законно. Правильно колега зазначив, що... Порядок 10.45, він передбачає можливість отримати дозвільні документи на землю і подати відповідну повідомлення чи декларацію про початок будівельних робіт і все. Далі вже з цією землею буде важко щось зробити. І стосовно правоохоронних органів повернуся, да, чому вони не працюють?
Ну, тут уже також питання зацікавленості. Є відповідний порядок. Якщо є склад злочину чи склад адміністративного правопорушення, то потрібно над ним працювати. А до вас зверталися із такими проблемами? Зверталися з такими проблемами в тому числі. І питання в тому, що потрібно, от роль адвоката в цьому процесі, це... А з якої сторони зверталися? Скажімо, з різних сторін. Так, і в цьому випадку роль адвоката в захисті, вона зводиться до того, аби примусити, мабуть, що правоохоронні органи працювати. Це адвокатські запити, це відповідні клопотання, скарги, які заставляють працювати правоохоронні органи. Але наша система побудована наразі так, що не завжди, навіть з дієвими такими механізмами адвокатської діяльності, адвокатської спільноти, можливо досягнути успіху. Тому що будь-яку справу, в принципі, можна затягнути, можна там виявити якісь обставини, які не дадуть довести справу до кінця. Якщо у відсотковому відношенні, скільки таких справ ви вигравали? І з якого боку? Я не буду особисто за себе, тому що ми як об'єднання колективне. Тому, сказати, вигравали, на жаль... Ці процеси, вони затягувалися, так. І, адвокати не проігрують. Об'єктивно, давайте. Адвокати не то, що не програють. Тут питання в тому, яка мета має бути досягнена. Якщо це має досягнуто бути результат вирок, то тут не лише від адвоката залежить. Тут дуже багато обставин і людей залучені. Тобто це експерт, це і правоохоронні. Найвигідніше це затягувати ось такі справи? Якщо стосується захисту, то саме зелених насаджень, а не якщо є у особи підстави вважати, що ця земельна ділянка була виділена по закону, то відповідно особі, яка зацікавлена в земельній ділянці, вигідно затягувати цю справу і отримати вже рішення, що так і довести в першу чергу. Якщо там немає підстав доводити, що земельна ділянка законним шляхом отримана, то відповідно результат може бути зворотній. Щодо захисту саме зелених насаджень, то тут потрібно говорити, що затягувати тут не має сенсу, оскільки кожний день прострочення, назвемо це так, реалізації свого права, порушення цього права фактично, то це може призвести до знищення зелених насаджень, і потім уже питання відновлення буде вирішуватися в іншому порядку. І не факт, що в подальшому на цій земельній ділянці знову будуть рости дерева, і тим паче, якщо це дерево там столітньої давності, то знищення його – це вже непоправна шкода, яка завдана громаді. Власне, ми вже підіймали питання про парки невидимки. Вони дійсно в Одесі з'явилися. Зелені смуги вздовж автомагістралі були занесені до списку паркових зон. Наприклад, два ряди дерев, що поглинають пил вздовж Тераспольської, Київської і Овідіопольської трас, перетворилися в 46 гектарів нібито зеленої зони. За розміром площі вони дорівнюють парку Перемоги, і також у Суворівському районі посадки вздовж магістрали забезпечили вже 30% обсягу паркових зон в Одесі, і до списку включені об'єкти на кшталт там театральної площі біля Мускомедії і майданчик із пам'ятником Бабелю, вулиця Жуковського, де дерев майже немає. Як так відбувається, що з'являються у нас, Володимире, ось такі парки-невидимки? Во-первых, Виктория, хочу сказать, что действительно тема, которую мы сегодня затрагиваем, она достаточно очень сильно обширная. Мы тут сейчас затронули и землеотводы парков, скверы, определение границ, и незаконную вырубку деревьев, и распределение нормативных норм зеленых насаждений на душу человека. Тут как бы нужно более систематически определить какую-то тематику для того, чтобы более нашим зрителям было полезно. Потому что мы можем поговорить и на ту тему. Да, почему? Потому что я за 6 лет, если честно, депутатство не видел ни разу, чтобы если у кого-то было намерение убрать дерево, он его не выполнял. То есть существует масса способов убрать зеленые насаждения на самом деле. Поэтому в основном недоброжелательные застройщики этим пользуются, но опять-таки существует такое понятие, как компенсаторная высадка. Для этого, перед тем, как отдается земельный участок под застройку, депутат, на чьей территории находится
там дана там строительная площадка, либо там непосредственно чиновники департамента, они должны вызывать туда экологическую службу, представители горзелентреста, которые проводят, фиксируют это все актом, фиксируют вид растения, все. То есть, как бы это в принципе работает. Я неоднократно пользовался такой процедурой. 45. Действительно, потом застройщики высаживают. Кстати, сейчас недавно была экологическая комиссия, коллега-депутат Гиганов, он там, по-моему, обратился к застройщикам, не помню кто, Каркашадзе, обещал там висадити теж, закупити дерев'я, висадити в, на території міста. А зазвичай дерев'я. Забудовники, вони якось виконують свої обіцянки? Ну, в принципі, да. Тобто, якщо це фіксовано актом, то, звісно, це використовується. Що стосовно штрафів, наприклад, то існує адміністративна комісія, вот, которая непосредственно у нас каждая служба, в принципе, в городе, там, тот ЖКС, райадміністрація, інспекція по благоустройству, управління торговлі, зелентрест, у нас куча служб, які фіксують це правонарушення, составляють адміністративний протокол. А далі? Далі ще цей протокол виходить на адмінкомісію, сума штрафу составляє от 800 до 1700 гривень. В принципі, це нічого, да? Тобто, как бы, якщо намірення убрати там зелені насадження. 50-летняя, да, пан например? Пан Юрій ще хотів щось додати. Ну, і такое было, действительно, когда у нас ЖКС Фонтанский в городе там подрезал столетние дубы, то есть как бы была такая ситуация, где мы там тоже ругались, то есть неграмотно, неправильно. Ми заговорили з приводу забудовників, ви хотіли щось додати, я бачила. По поводу того, что, да, в действительности возможна компенсаторная высадка, в действительности могут оценить зеленые насаждения, но это, еще раз повторюсь, есть оценки, есть штрафы, возможна компенсация, но в любом случае, мне так кажется, что на нынешний момент это, ну, не оправдает, если мы здоровые, в хорошем состоянии, 50, например, или 30 даже летнее дерево уничтожим, вот эти все вещи, вот эти все деньги, извините меня, да, высаженные компенсаторно другие растения, не такие, вот оно не спасет ситуацию, мне так кажется, и, конечно, хорошо, на самом деле, застройщиков, да, вынуждать, принуждать. Почему я говорю именно так? Потому что так оно и происходит. У нас, допустим, будь то застройщик, будь то МАФ, будь то магазин, будь то кто угодно, зачастую он ничего не обязан. Он вот просто вот берет территорию, ему вот выделяют эту территорию. А вот загалом парки, как коммерческие майданчики, это добре чи погано? Смотря с какой точки зрения посмотреть. Например, есть парк Горького, да, там, который там показывает там большие плюсы того, какой был парк там в 90-х годах, да, где там собирались там определенные там группы таких спортсменов, там происходили такие непонятные вещи. Почему я знаю? Потому что этот парк находится на моем избирательном округе. Сейчас парк приведен в порядок, есть ограждение, существует развлекательная инфраструктура, туда действительно посещает большое количество жителей Малиновского района, Киевского района. Но есть опять-таки одно но. Это договор о том, там на 49 лет передача. Опять-таки, если это будет выполняться, я считаю, что это достаточно такой длительный срок. Ну, как бы не мне оценивать этот вопрос. Есть люди, которые там передавали этот парк, они, наверное, чем-то руководствовались. Должна быть какая-то оценка коммерческой привлекательности данного объекта. Но опять-таки, зачастую люди пользуются возможностью там схемами отвести потом это в частную собственность. Это уже неправильно. Почему? Потому что я знаю, что сейчас, например, там пытаются разработать проект землеотводов, ну вот, там того же парка Горького и всего остального. То есть, как бы, такие парки, они должны быть городскими, они должны быть муниципальными, они должны быть для жителей, для города Одессы. А вот, Андрей, вы погоджуетесь с тем? З формою власності, звичайно, якщо це зелена зона парку, то, ну, на прикладі найвідомішого парку в Нью-Йорку, так, ця зона, яка незмінна вже протягом всього часу існування Нью-Йорку. Чому в Одесі і в інших містах України не зробити так само? На законодавчому рівні вже визначити певні межі цих зелених зон і тільки їх або збагачувати, або лишати в незмінному виді. Тоді ми будемо мати належне озеленення і відповідний стан наших міст. Тому що відсутність у міста зелених легень в подальшому створить проблеми для всього населення. То ми бачимо на прикладі Аркадії, яка вона була колишня, зелена і гарна, і зараз яка вона нагріта влітку і спечена. Да. Ну, дивіться, тут з одного боку, що, мабуть, і
певні трансформаційні форми парків, там історико-культурні парки, наприклад, то розумієте, це теж парки. І вони мають так в певній гармонії знаходити. Що стосується наших склонів, ну, у нас же притчі в язицях, це питання парку ювілейних, так званого. Да? Але треба зрозуміти, що наші дерева, взагалі зелені насадження на схилах Одеси, вони мають певну міськотворюючу роль. Вони фіксують, в принципі, ті береги, які є. Вони є частиною берегоукріплення, по суті своєї. І мають відповідно цих функцій, оце озеленення наших склонів, і відповідно розглядатися. Розумієте? Тобто статус має бути не просто зелених насаджень, а з урахуванням їх технічної і екологічної функції. От, власне, щоб телеглядачам було трошечки зрозуміліше, до одеських зелених зон не відносять прибережні схили. В середньому в Одесі близько 200 гектарів зелених схилів. Ця інформація не точна, адже їхня територія точно також не визначена. В різних документах наведені різні дані. От, наприклад, є 30 гектарів зелених насаджень території санаторіїв Аркадія імені Чкалова і Горького. Вони не входять до списку міськ зелентресту. Тобто, фактично, в Одесі більше зелених насаджень загального користування, аніж офіційно зареєстровано. І проблема ще в тому, що близько половини ось цих зелених зон загального доступу знаходяться в Приморському районі. І це 18 метрів на людину, тоді як в інших районах на жителя припадає від 4 до 7 квадратних метрів парків, скверів і кущів. І чи є це проблемою ще? Ну, без сумніву, тут, як мовити, нерівномірне розподілення зелених зон, це залежить, в першу чергу, від плану розвитку міста, від містобудування. А є в нас взагалі план розвитку міста, Володимир? Ні, звісно. Ну, у нас є генеральний план, опять-таки, план развития у нас нет, мы там принимаем на сессии городского совета план социально-экономического развития, но как план развития самого города, в принципе, как такового, как документа нет. Мы неоднократно говорили с коллегами и говорили господину Труханову о том, что такой проект необходимо внедрить, хотя бы, то есть город должен иметь план развития на ближайших 10 лет. Раньше были там пятилетки, но в принципе, так как каденция там депутатская, мэрская, она составляет 5 лет, выбирать 5 лет не совсем правильно, нужно хотя бы смотреть там на будущее, там вот 10 лет, 10 лет хватило бы для того, чтобы это понимать. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, пока такого документа нету, я надеюсь, что... А кто-то пропонував там, например... Конечно, неоднократно мы об этом говорим уже на протяжении многих лет, что такое необходимо. А что для цього потрібно, аби все ж таки зробити ось такий документ? Здесь нужно желание чиновников, которого у них нету. Опять-таки... Громадськість може представляти свої проекти? Нет, здесь на самом деле, здесь может быть помощь от общественности в разрезе волонтеров. То есть, допустим, чтобы они помогли там непосредственно там посчитать те же зеленые насаждения. У нас на самом деле с этим огромная проблема. У нас половина этих зеленых насаждений нет на балансе, никто не знает их общего количества, никто за них не отвечает. Это действительно оно так и есть. То есть даже посчитать это проблематично. Про карту зеленых насаждений, потому что... Ну да, ну то есть как бы посчитать их... Во-первых, это действительно очень большая, сложная работа и дорогостоящая работа. Опять-таки, дорогостоящая, за это будут платить, ну, налогоплательщики, поэтому, конечно, здесь нужно тоже подходить взвешенно и правильно. На сегодня у нас очень много серьезных вопросов, особенно в преддверии пандемии, мы не можем тратить ни одну лишнюю копейку. Должно, я считаю, что должно... Ну, мы, до речи, про это будем говорить и про кредит у другой половине нашего эфира. Ну, я думаю, у вас уже другой спикер будет, поэтому он вам там расскажет. У нас будет очень много интересных спикеров. Ну, да, у вас на канале всегда так. Что касается такого проекта, действительно, он сегодня нужен. И здесь же проблема о том, почему... Нету такого документа, потому что не утверждены границы скверов, парков. Это тоже нужно делать одновременно, нужно делать это в комплексе, выделять тоже на это деньги, потому что земли, строительная документация, она достаточно дорогая. Ее подготовить, вот господин юрист, наверное, не даст соврать. То есть, а сколько может это коштувати, ось підготовча робота документальна? Ну, такого масштабу я навіть не можу наразі оцінити. Якщо там невеликі земельні ділянки, це кілька десят тисяч можуть сягати в ці документи. Десятки мільйонів гривень це буде стоїти. Тут досить значна сума буде. Да, і плюс це колосальна робота, яку нужно перешерстить. Причому, опять-таки, это сразу судебные движения с теми, кто захватил землю. А захват земли происходит сейчас, вот, допустим,
там по определенным вопросам там появляется регистрация Беляевки, там Беляевского, там Коминтерновского районных там регистраторов. То есть как бы мы с этим сталкиваемся в Одессе, право собственности оформляют там в Беляевке или в Коминтерново. Это существует там, вот, и как раз вот это очень часто бывает в разрезе зеленых насаждений. Поэтому а это только судебная практика. То есть мы же не можем сказать, что это незаконно. Закон или незаконно может установить только суд. Поэтому а судебная практика затягивается, то есть где-то либо затягивается, либо не затягивается, либо опять-таки не в нашу пользу, как говорится. Поэтому это такой, знаете, такой утопический проект. Мне кажется, что его будет реализовать сразу будет невозможно, только постепенно, поэтапно. Вот мы первый парк приняли, Преображенский. На подходе еще там несколько скверов, я думаю, что будет и парков. Проблема большая в сквере Аэропортовском, от которого тоже постоянно кусают, сейчас откусили кусок под непосредственно проекта Дворца спорта. Дай бог, чтобы он реализовался, и действительно, хотя я не верю, что господин там Труханов его реализует, но опять-таки рассудит нас время. Но 2 гектара там этого сквера мы потеряли, к примеру. То есть, как бы. И вообще, сквер потихонечку он откусывается. Хотя там такой лесопарк и дендропарк, он действительно очень серьезный. И вот, как сказал профессор, я думаю, что он тоже дополнит, я абсолютно с ним согласен, что должно быть распределение скверов парков по тематикам, там дендрологический парк, историко-краеведческий парк, парк культурно-развлекательный, который сегодня диктует. Время идет, и мне тоже нравилась более Аркадия, которая она была зеленая. Но сегодня вы видите тенденция туризма, туристов в Аркадии. Я лично там уже несколько лет не посещаю Аркадию, но вот как-то заехал буквально неделю назад, увидел там кучу туристов, иностранцев, которым, наверное, это нравится. Ну, послухайте, там, давайте так. Хоча я лично сторонник той старої Аркадії. Володимир, якщо говорити про Одесу туристично, то сюди вже не їздять на море, наприклад, відпочити. Їздять в Аркадію молоді люди, які там гуляють і там ходять до клубів. І все. Там куди на морі їдять? Затоку? Ну, їздять к нам теж на морі. Ну, дуже мало туристів, і погодьтеся. Мало туристів в зв'язі з там... Мало получаємо від туризму, давайте так говорити, це факт. Та ні. От туристичного сезону скільки бюджет получає? В том, что у нас сложная геополитическая ситуация, у нас много людей не приезжают с тех стран, которые раньше посещали Одессу, да, то есть, грубо говоря, там с Российской Федерации не приезжают, Белоруссии стало меньше, Молдавия. Плюс это еще тоже связано с ковидом. А куди сюда ехать? Ну, тобто, исторического центра міста немає. Иностранцев нет, которые приходили раньше, вы вспомните, еще там лет 10-15 назад на морском вокзале приходили, там постоянно приезжали, ходили куча иностранцев, американцы, немцы. Сейчас этого, допустим, действительно нету. Юрий, вам не верить. Парки-скверы у нас тоже, мы сейчас обсуждаем парки-скверы, можно вернуться в эту тему. На самом деле это очень часто страх и ужас. И, кстати, далеко ходить от городского совета не надо. И даже вот мы не так далеко находимся от Думской. Вспомнить, как вот называется вот эта вот территория, которую мы тоже отвоевывали. Сквер Жанны Лебурб, да, от застройки. Там, где был конкурс конкурс проекта по поводу того, как благоустроить эту территорию. Ну, вот я был совсем... Ты уточни для зрителей, какая это конкретная территория, то я что-то не помню. Эта территория, вот я просто... Под колоннадой, насколько я понимаю. Под колоннадою, там з другої сторони. Да. До речі, я повернуся до теми дійсно, тематичних парків. Дуже така, взагалі, загальноукраїнська класна тема. Тематичні парки, вони врятують все ж таки парки туризм. Для одеситів. Ні, взагалі, питання інтерпретації, так, туристичної інтерпретації, це дуже перспективний такий момент. І звісно, що туристам, аби їх зацікавити, гуляти по парках, відвідувати, в принципі, наші пляжі. На пляжах мають стояти, в принципі, блакитні прапори. Да? Тобто вони мають сертифіковувати. Людина має приїхати, розуміти, що там чисто, гарно, чудово і цікаво. У нас один такий в Одеській області, в Чорноморській був. І то, по-моєму, якщо не ошибаюсь, він в прошлом году потеряв слава. Відновили сьогодні. Давайте буквально все ж таки підсумовувати. От тематичні парки, та, тематичні це варіант. Інтерпретація має бути. І, наприклад, нас обговорювали багато разів Ветланд Парк. Зробити там на полях зрошення. Звісно, ідея була і нічого не реалізовано. Ну, я, если можно, закончу мысль, да, то есть я хотел бы еще напомнить, вот говорили относительно того, что
Статус рекреационной зоны может защитить от застройки. Ну, допустим, у нас статус рекреационной зоны не защищает те же самые. Да нет, конечно, у не нас, защищает она застройки. На французском бульваре сейчас, французский бульвар 54 под видом рекреации застройка идет. Склоны те же самые. Вот говорили по поводу того, чтобы какая-то была перспектива у нашего города, да, и вот нет соответствующего документа. Но у нас есть генеральный план, он для этого принимается, но по факту он так же само не исполняется. Цього документу ніхто не розуміє реально. Ні, в этом генеральном плане тот же самый парк юбилейный, я помню, мы же воевали, боролись за то, чтобы парк юбилейный был обозначен, непосредственно эти склоны в генеральном плане, что в итоге... В итоге мы не получили, дальше разработали детальный план этой территории, но не приняли. Потом манипулировали тем, что нету прибрежной полосы, прибрежной смуги, и нету, мы не знаем, сколько у нас пляжи должны занимать, да, то есть вот это вот территории. У нас, по сути, водные. И пляжа нет, это регистрация. Хотя у нас есть сооружение. Кодекс, да, земельный, водные кодексы, которые четко говорят о том, что вот нельзя. И тем не менее застраивают. И мы говорим о каких-то перспективах. Давайте вот что, ну, предложение такое. Общественность часто предлагает отдельные моменты. Вот напоминаю по поводу вот паспортизации, инвентаризации зеленых насаждений. Слава богу, уже, наверное, год прошел, да, как у нас сейчас реализовывается проект зеленых насаждений. И на самом деле и общественности, и чиновникам, городскому совету могут помогать наполнять как раз непосредственно, чтобы мы не потеряли. Вы зараз звертаетесь до Одеської міськради? Как всех вообще, в принципе, так, кто может участвовать в Давайте этом вопросе. Давайте тільки швиденько маємо Потому что, еще раз напоминаю, каждое дерево для нас на самом деле ценно. Я не знаю, каким образом еще мы можем их защищать, кроме того, чтобы их в действительности обозначить, какие они, где они находятся, и в дальнейшем на самом деле каким-то образом возможно возмещать, если мы их потеряем, либо добиваться большей ответственности. Вот господин юрист, спасибо, конкретизировал, что возможно у нас в дальнейшем будет более серьезная ответственность за то, что вот мы теряем зеленые зоны. Я дякую вам, что вы сегодня завітали до цієї студии. Продовжимо після оперативного штабу. Зараз Катерина Фоглевич, а потім повернемось. Що ж, дякую тобі, Вікторія. Дійсно, сьогодні оперативний штаб каналу «Одеса Лайф» виїхав проінспектувати, чи дійсно заклад по академіка Корольова 58/1 працює, а саме лотомаркет, як повідомляють місцеві, що там розташувався. Ну, закон України про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор, який був прийнятий ще 17 липня 2020 року, саме визначає чітко вимоги до суб'єктів господарювання щодо питання і грального бізнесу. Так створена комісія, яка контролює питання видачі ліцензій, проведення моніторингу та саме здійснює деякі перевірки щодо суб'єктів, які надають ось такі послуги. Ну, організатори повинні обов'язково придбати ліцензію, без якої вони не мають права працювати. Ну, а за порушення такого закону, наприклад, ну, власник такого грального бізнесу може навіть заплатити близько 2,5 мільйонів гривень. А саме це за порушення, наприклад, доступу до гри осіб, які мають залежність, або осіб, які молодші 21 року. Ну і ще є близько 5 таких підстав, за якими не можна саме здійснювати діяльність та відкривати подібні лотомаркети. Ну, я пропоную переглянути сюжет, який ми сьогодні відзняли, бо це було не так просто, але ми підтвердили, що заклад дійсно працює. Отже, давайте переглянемо, як це було. Дійсно, є порушення закону про державне регулювання азартної діяльності, який був прийнятий 17 липня 2020 року. Так, закон дозволяє відкриття та функціонування таких закладів, але з дозвільними документами. Отже, ми далі будемо спостерігати і повідомляти вас, чи дійсно є тут гральні автомати, прилади, і чи проходить цей заклад контроль, тобто державний моніторинг за діяльністю, яка тут здійснюється. Бачив. Коли? Возим назад. Когда-то видел, но не могу сказать точно. Бачили, що ви зустрічали двох хлопців і проводили до закладу?
Та ні, взагалі. На мопеді, на велосипеді бачили. Ну, поки ні, я не бачила. Ну що ж, і зараз ми маємо змогу поспілкуватися з адвокатом, з Іваном Лудьким, який зараз вже з нами на зв'язку. Пане Іване, добрий вечір. Хотілося задати декілька запитань. Дякуємо, що долучилися до прямого ефіру телеканалу «Одеса Лайф». Давайте поговоримо про гральний бізнес в Одесі і чи є відповідальність саме, яку повинні понести власники ось подібних лотомаркетів. Ну, соответственно, предусмотрена уголовная ответственность за незаконную деятельность в сфере азартных игр. Если раньше была предусмотрена ответственность уголовная именно за сам факт проведения азартных игр, то теперь предусматривается ответственность за незаконное их проведение. То есть, опять же, статья у нас сохранилась. Это статья 203 со значком 3 Уголовного кодекса Украины. Несколько изменилось наказание, но, в принципе, как бы ответственность есть. Есть орган лицензирования, который должен выдавать соответствующие лицензии. Есть определенные требования к операторам азартных игр, которые они должны соблюдать. В том числе это касается и недопущения участия несовершеннолетних, проведения этих игр и прочие ограничения, которые должны исполняться операторами. И, соответственно, за их неисполнение предусмотрена уголовная ответственность. Пане Іване, а ну кримінальна відповідальність зрозуміло. А чи можуть платити власники якісь штрафи, наприклад, за те, що не мають ліцензії? Бо таку ліцензію власники повинні отримувати кожен рік? Ну, соответственно, проведення азартних ігор без ліцензії являється уголовним наказуємим діянням в соответствии з действующим законодательством України. И предусмотрена ответственность статьей 203 со значком 3 Уголовного кодекса Украины. То есть само по себе проведение без лицензии любых азартных игр является незаконным. За это предусмотрена ответственность в виде штрафа и лишения, если лицензия была выдана и нарушены лицензионные условия, то, следовательно, предусмотрена возможность лишения лицензии на определенное время. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, а поліція повинна якось реагувати? І якщо б ми викликали, власне, поліцію, які б були в неї дії? І як можна реагувати і повідомляти? Бо, наприклад, нам повідомили, дозвонилися до оперативного штабу каналу «Одеса Лайф» і сказали, що там по академіка Корольова працює довгий час ось такий лотомаркет. Ну, і зрозуміло, що до державного бюджету ніякі податки не йдуть. Тобто, власник отримує чистий прибуток. Ну, і як поліція реагує в такому разі? Ну, поліція повинна реагувати, як і на любое сообщение о преступлении. То есть по заявлению потерпевшего, либо же заявителя, да, то есть лица, которое стало очевидцем противоправных действий, поліція должна принять такое заявление, внести в единый реестр досудебных расследований информацию о заявление, и, следовательно, с этого момента начинается уголовное производство по делу. То есть начать уголовное производство по статье 203 со значком 3 Уголовного кодекса Украины. Уже устанавливать непосредственно путем проведения оперативно-розыскных действий, следственных действий, устанавливать виновных лиц и привлекать их к ответственности, выдвигать подозрения, обвинения и как бы передавать обвинительный акт в суд, как бы привлекать их таким образом к ответственности. Пане Іване, ну, наостанок хотіла запитати ваше власне враження щодо прийнятого ось цього закону 17 липня 2020 року щодо грального бізнесу. Чи це буде позитивне явище для України? Бо кажуть, що це, що, наприклад, від ліцензій, після отримання ліцензії та при тому, коли суб'єкти господарювання будуть звертатися для отримання щороку за таку ліцензію для того, щоб функціонувати законно, бюджет поповниться близько на 4-5 мільйонів гривень. Ось, чи буде це позитивно для нас, чи ні? Ну, власне, бачимо, що зв'язок трошки у нас перервався, але скажу, що дійсно за статистикою кажуть, що зміни до цього закону і прийняття нового, вони посприяли тому, що зараз суб'єкти господарювання можуть мати змогу відкривати вже заклади, подібні заклади та поповнювати державну скарбницю. Ну, ми поки що будемо спостерігати і повідомляти вас, наші телеглядачі, якщо будемо фіксувати факти порушення подібних
подібні та відкриття ось таких закладів, які будуть не мати дозвільних документів. Ну, а ви, якщо будете ставати свідками таких подій, просто зафіксуйте та сфотографуйте і направте нам на наші месенджери Viber чи Telegram і телефонуйте за номером гарячої лінії 0800 305 048. Оперативний штаб. Одеса Лайф.